На Донеччині окупанти намагалися сьогодні штурмувати селище Богородичне неподалік Слов'янська та Миколаївку на Бахмутському напрямку. Після невдачі відступили. Гатили з артилерії по позиціях наших військових біля інших населених пунктів. Нерідко дістається і цивільним жителям та інфраструктурі. Так днями внаслідок влучання російської ракети було вщент зруйновано будинок народних традицій у селищі Гродівка. Репортаж Костянтина Мельникова. Гродівку, що на Донеччині, можна сміливо вважати тиловим населеним пунктом. Звідси до лінії зіткнення щонайменше 30 кілометрів. І з початку війни було зафіксовано лише один обстріл селища у 2015 році. Утім, все змінилося цими вихідними, коли у місцевий будинок культури прилетіла російська ракета. Нині розбирати завали місцевим допомагають військові. Люди кажуть, лише дивом ніхто не постраждав, бо ж крім будинку культури зачепило ще й найближчі житлові будинки. Син тільки почав дрімати. І син спить отут, а я сплю в той спальні. Коли воно стекло летіло, він просто от ползком на коленях і ото в другу кімнату. Да. Не серйозно, так ото подряпини. І ото ми вискочили, він же ж вискочив, там почало горіти, він боявся, що і тут загориться. Та пощастило, будинок не загорівся. Так само пощастило і власниці найближчого до будинку культури помешкання. Жінка разом з дітьми та онуками до останнього не хотіла полишати рідну домівку. Але кілька тижнів тому таки евакуювалась. Уламками ракети її будинок зрешетило найбільше. Це, скоріше всього, палати. От, дивіться, проводки. От іде медь. Це ракета. Батька ж мене так буде. Вставай, вставай, бомбять, бомбять. Я не можу зрозуміти, це все горить, взагалі капець. І кровать піднялась. У мене вікна не повилітали, але я туди не чекав. Штукатурка повилітала. Нині працівники селищної ради проводять опис усіх руйнувань. Кажуть, пошкоджених будинків щонайменше кілька десятків. Ну, будинків 20 з лишнім. Прийшли. Ось вони у мене всі. Нагородовку, да. Самий такий зараз сильний удар був. Від удару пошкодило єдиний у селищі дитсадок. Дітей у ньому, звісно ж, не було. Та й працівників також. Тож минулось без жертв. А от сама будівля постраждала добряче. 43 вікна – це тільки ті, що нагально треба змінити. Але жодних дверей немає, жодних вікон. Покрівлю нашу більше всього, що підняло і поставило на місці, бо на 10 сантиметрів підняті гвістки. Місцева влада виділила матеріали, аби позакривати вибиті шибки. Самі ж працівники дитсадку вже третю добу збирають те, що раніше й було вікнами. Усе в дребізги рознесено, розтаскано. Ужас, хіба це таке можна? До початку повномасштабного вторгнення рашистів у Гродівці мешкало майже 2,5 тисячі людей. Згодом більшість мешканців евакуювались. Та останніми тижнями почали масово повертатися назад. Місцева влада наголошує, цей прильот – яскравий доказ того, що повертатися ще зарано. Тим паче, що окупанти навмисно цілять саме по цивільній інфраструктурі. З Донеччини Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук. Факти ICTV. Єдині новини.